система. Із Запорожжя. Toyota Camry. Напрям автомобіля, його марка та номер. Такі дані сповіщає інформаційна система «Гарпун», коли виявляє автівку порушника. Дві камери з міста Дніпра, дві з міста Запоріжжя. Коли проїжджає транспортний засіб, який розшукується або розшуком Нацполіції, або розшук ДВС, спрацьовує система. Систему запровадили на Дніпропетровщині, на Солонянському блокпосту. Лазерний радар, який фіксує порушників на відстані 1200 метрів від місця дислокації поліцейських. Усе, аби правоохоронці встигли зупинити автомобіль. На ваш автомобіль спрацювала система «Гарпун», так як автомобіль знаходиться в розшуку. Далі з водієм працює державний виконавець. У вас штраф за паркування 102 гривні. Тепер у водія-боржника є два варіанти – оплатити штраф на місці через мобільний додаток «Приват-24» або передати автомобіль на штрафмайданчик. Водій сплачує борг через застосунок – плюс 10% пеню за несвоєчасне погашення штрафу. Загалом – 170 гривень та 2 копійки. Аби автомобіль опинився в системі «Гарпун», Мін'юст подає інформацію про фінансових боржників до поліції та виставляє транспортний засіб у розшук. Ми вже за тиждень роботи, навіть півтора тижня, ми бачимо дуже ефективний результат. Фактично, кожного дня від 15 до 20 автомобілів виконавча служба за допомогою нас, за допомогою програми «Гарпун» зупиняє. Загалом на Дніпропетровщині у розшуку 180 тисяч транспортних засобів. Їхні водії не сплатили вчасно штрафи за паркування, перевищення швидкості чи не погасили банківські кредити. У тестовому режимі роботи системи затримали вже майже сотню автівок. До державного бюджету надійшло понад 400 тисяч гривень. У Мін'юсті зазначають, ідея єдиної інформаційної системи не нова, адже колись вона працювала, та через технічні помилки її запуск довелось відтермінувати. Якщо людина винна гроші від штрафа за перевищення швидкості, і закінчуючи мільйонними боргами по приватним якимось борговим зобов'язанням, по банківським кредитам, щоб вона не була настільки вільна, що може просто сісти в свій автомобіль, пересікти половину держави, і ніхто її за це навіть не зупинить. Це тільки початок, і ми 100% розповсюдимо цю практику на всю територію держави, тому що так просто не може бути, як було до цього. У серпні «Гарпун» запрацює ще на трьох блокпостах області. Дніпропетровщина – пілотний регіон в Україні, де запустили інформаційну систему. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».